І долучаємо до ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, перше, що хотілося б розпитати, які емоції побачили на обличчі наших громадян, які повернулися, що, які слова першими почули, власне, ваші враження і ваші емоції, зокрема? Це завжди дуже хвилюючі миті, і цього разу особливо хвилюючі. Тому так, це найбільший обмін, який відбувся під час повномасштабного вторгнення. 230 українців, українок, захисників і захисниць повернулись додому. І, звичайно, це люди змучені, люди, які дуже настраждались, люди, які були в руках в полоні держави-агресора, яка відверто часто нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями. І разом з тим вони витерпіли, вони вижили, вони вдома і, звичайно, вони раді. І це і сльози, в тому числі сльози радості. Це тремтячі голоси під час перших дзвінків до своїх рідних. Це подяка державі, яка бореться і боролась за їхнє повернення і продовжує боротися за повернення усіх. Це справді важливо і це символ того, що кожен має повернутися додому. Такої роботи ще дуже багато. Тому сьогодні справді важлива подія. Власне, 2828 українців вже звільнено з ворожого полону за період повномасштабного вторгнення. І, безумовно, ця робота буде тривати. Ви знаєте, ви кажете про те, що, власне, ви бачите сльози на їхніх очах і тремтячі голоси. Я думаю, що це не тільки у них, але і так само у всіх людей, які зараз і дивляться, і ваше включення, і, власне, ці кадри, які просто ти не можеш на них дивитися і стримувати сліз, адже наші українці повертаються додому. Трошки подробиць хотілося у вас розпитати стосовно того, коли вони зможуть побачитися з рідними, адже зараз, я так розумію, вони з ними зв'язуються телефоном. І, наскільки нам відомо, 48 воїнів, яких повернули, вони мали статус зниклих безвісти. Як таких людей вдалося віднайти і повернути? Так, власне, зараз ось наживо відбувається процес, коли в медичний заклад прибули звільнені українські захисники. І перша необхідна медична допомога буде надана, звичайно, вся діагностика. І разом з тим паралельно Національне інформаційне бюро, координаційний штаб роблять все можливе для того, щоб оперативно забезпечити зв'язок із рідними. І так, власне, ці дзвінки, ці контакти вже відбуваються, як і рідних інформують, і окремо представники координаційного штабу про те, що рідні для них люди сьогодні вже вільні, і вони можуть з ними спілкуватися. Декілька тижнів буде, власне, процес такого постізоляційного супроводу, і перші необхідні заходи по здоров'ю, і власне, дослідження всієї інформації важливої для майбутнього. І потім, звичайно, це спілкування з рідними. Це наші герої, це вільні люди, які нарешті насолодяться не лише свободою, але спілкуванням з рідними. От ми щойно давали фрагмент виступу, ну, коментаря очільника громади пана Буданова, який зазначив, що долучені були Об'єднані Арабські Емірати. Раніше ж ми пам'ятаємо, з посередництва Туреччини повертали наших військових. А от які країни взагалі от максимально, скажімо так, втягнуті в цей процес? І який вплив вони мають на повернення наших військових і цивільних? Ми, звичайно, не всі зараз речі можемо розкривати, але так, це публічна інформація. Генерал Буданов про це сказав. Ми окремо дякуємо, відзначаємо роль Об'єднаних Арабських Еміратів в реалізації цього великого обміну. І справді це велика подія. Україна готова на найбільш різноманітні кроки для того, щоб повертати своїх людей. І військових, і цивільних. Тому що в руках держави-агресора знаходиться велика кількість цивільних заручників, цивільних полонених. І на прикладі попереднього великого обміну, коли було звільнено 215 полонених, і ми бачили, що була залучена також і Туреччина, і Польща, і Саудівська Аравія. І насправді Україна вболіває за життя своїх захисників, і ми готові, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненим, команда президента, звичайно, готові використати всі інструменти, найбільш несподівані і креативні, в тому числі, звичайно, міжнародне посередництво, для того, щоб врятувати життя наших захисників і захисниць, наших цивільних бранців. І обов'язково ця робота буде продовжена.
Тут можна лише такий проміжний підсумок цьому процесу зробити, що і побажати, і воліти того, щоб все ж таки таких тривалих пауз по півроку не було. Звісно, процес, він є беззупинним, але хотілося б, щоб такі все ж таки події, які ми обговорювали, новини, власне, вони були значно частішими в нашому ефірі. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, коментував повернення наших... Вірив і дочекався. Так, дякуємо, коментував повернення наших громадян додому.